Партнери вірять в Україну. Цей раунд Росія програла. Так, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував результати перемовин між Україною та Туреччиною. 3 лютого президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прибув з візитом до Києва, де провів перемовини із президентом України Володимиром Зеленським. За підсумками зустрічі президентів та засідання Українсько-турецької стратегічної ради високого рівня, країни, зокрема, підписали угоду про вільну торгівлю та будівництво заводу з виробництва ударних безпілотників «Байрактар». Такі документи не підписують на порозі війни, зазначив Кулеба. Укладення цих угод – це ще одне свідчення, що попри всі страшилки та погрози, Україна сьогодні міцно стоїть на ногах та впевнено розвивається, а партнери вірять в Україну. Отже, стратегія залякування з боку Москви не діє. Цей раунд Росія програла. Ризики залишаються, і ми дійсно продовжуємо готуватися до будь-якого сценарію подій, але цей раунд Росія програла. За словами Дмитра Кулеби, українська влада і надалі продовжуватиме інтенсивні дипломатичні контакти у Києві з міжнародними партнерами, оскільки топ-візити знижують безпекові виклики та плутають карти Кремлю. Я хочу запевнити, що така інтенсивна дипломатія триватиме протягом усього лютого заради безпеки України та спокою українців. Наступного тижня у нас будуть нові візити з дружніх, важливих європейських країн. Буде багато дипломатичних контактів президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, керівника Офісу президента, моїх. До того ж, Україна отримає ще більше зброї від міжнародних партнерів, анонсував міністр закордонних справ. Він також прокоментував інформацію про підготовку Росією фейкового відео як приводу для нападу на Україну. США передали Україні ці дані перед тим, як інформація потрапила у медіа. А завчасне розкриття таких планів допомогло відвернути такі сценарії, заявив Кулеба. Йдеться про інформацію видання Axios, яке повідомило про те, що американська розвідка отримала інформацію, яка свідчить про те, що Росія розглядає як привід для нападу на Україну поширення фейкового відео із зображенням нібито кривавої атаки українських збройних сил. В принципі, те, що було оприлюднено, нас не дивує. Ми з вами з 2014 року бачили багато підступних дій Російської Федерації. Ми бачили, що вони ні перед чим не зупиняються, коли намагаються щось сфальшувати і звинуватити в чомусь черговому Україну. Важливо, що будь-які плани, будь-які наміри Росії, вони виводяться на світло і, відповідно, нам вдається їх зривати. Ми продовжимо співробітництво з Сполученими Штатами по розвідувальній лінії, по дипломатичній лінії для того, щоб викривати злісні наміри Російської Федерації.